пункт 3.2.3 розрахунок конічних з'єднань, якщо я не помиляюсь, так? Чи вам все одно? Ну, панове, та лекція є на сайті, в такому вигляді, що можна її почитати, можна собі роздрукувати і так далі. Значить, панове, розрахунок конічних з'єднань. Значить, дуже поширене з'єднання різного інструменту за допомогою різних конічних з'єднань. Найбільш поширеним конічним з'єднанням є конус Морзе. Він гостований, він починається з 0 по 9, та кут там невеличкий, і цей кут дозволяє, якщо є сила різання, осеві сила різання, значить створити такий момент тертя у конусу, що він буде, як правило, більший, чи момент різання, який виникає від осьової від сили ПЗ. Так? Але це тільки тоді для того різаного інструменту, який має осьову силу. Який має інструмент осьову силу? Це так називаємо осьовий різальний інструмент. Так? До нього відносяться сверла, зенкери і розвертки. Оце єдині три типи інструментів, які виконуються конус Морзе з лапкою. Так? Оце от намальовано, бачите, це от лапка. Так? Всіх решта випадка використовується теж конус, але так називаємо конус 724. Він, чому застосовується конуса в приєднання інструменту до шпінделя верстату? Єдиний спосіб з'єднання беззазорного, так? Це і конічні з'єднання. Тому що всі решта з'єднання циліндричні, так? Які навіть йде посадка, вони не забезпечують сосності. Навіть пресові посадки не забезпечують сосності. Тому що запресовка йде одної деталі в іншу, може зміститися в центрі, куди хоче. А конічне з'єднання гарантовано дає соосність шпінделя верстату і різальний інструмент. Тому для інших різальних інструментів, яких немає осьової сили різання, тобто інструментів осьових, застосовується, оце, наприклад, бачите, спеціальний 7-24 конус, для того, щоб створити силу, через спустотілий шпіндель верстату протягується шомпол або тяга, називається, на кінці якого або вручну людина затягує, так? Якщо це простий універсальний верстат, я думаю, на торорізані ви бачили вертикально фрезерний верстат, там стоїть такий шомпол, на ньому можна закріпити, якщо це вертикальна головка стоїть, так? Бо якщо горизонтальна головка стоїть цей хобот, то там такого нема, там дві опори. Так? А якщо це верстати автомати, то на кінці того шомпола стоїть або серводвигун, або гідравлічний двигун, який так називаємо слово. Тобто, які мають можливість затиснути, створити момент і тримати. Тобто не крутити двигун, а створити момент. Значить, тому значить, ми бачимо, от тут є способи кріплення, бачите? Це те, що я розказував з тягою, де є спеціальна тяга. Це коли ми маємо всю силу. Ну і ще є одне з'єднання, яке, в принципі, дає відносно точність поєднання осі інструменту і деталі, і називаємо цангові патрони для циліндричних хвостовиків, так? Але тут залежить від точності конічних з'єднань. Бо тут ми маємо, панове, декілька конічних з'єднань. Перше конічне з'єднання – це цанга, яка опирається в корпус, так? І, звичайно, інший спосіб кріплення, чим скріпиться ще до шпінделя верстату. Якщо там є конічне з'єднання, то це нормально. Але все одно два конуси – це є двойна похибка, подвійна похибка базування, так? Ну, ви знаєте, як працює цанга, так? Цанга – це, в принципі, розрив конус, який має декілька прорізів, як би звичайний цанговий лівечок. Так? Має розрізи, і коли натискуєте на конус, ті дві лапості розрізи стискують поліпшик і тримають. Так само тут аналогічно. От, бачите, є. У мене десь навіть авторське свідоцтво і зроблений зразок такого цанго патрону. Ну, нікому він не потрібен. Потрібно тільки для наукової відмітки, що я щось там зробив, написав якийсь там авторський. Але я зробив його медалі, і він працює. Правда, інший спосіб, то є система вирівнювання гідропласт всередині. Середній гідропласт для того, щоб
підвищити силу защемлення, коли йде сила осіва до гори, значить, через ця сила через штоки маленького діаметру, а ми знаємо, що якщо взяти голку, поставити дна в цей в резинку, так, то її дати таким молотком можна пробити любу, в принципі, монету. Чому? Тому що високий підтомний тиск на маленьку площу дозволяє прошити, створити величезні на кінці сила тиску, так? Величезна питома. Так само тут зроблено було таким чином, що маленькі штоки, які на них тисне, значить тиску маленький шток, сила передається, сильно затискує, дуже сильно затискує, що не можна потім навіть деколи треба постукати вібрацію, щоб витягнути це. Пробував на КПІ на фірмі це. Значить, схема розрахунку конуса конічного, значить вам, коли будете мати курсовий проєкт на курсову роботу, наступний раз, якщо попадеться комусь, значить, це, коли буде на той семестр, вам я видав завдання на курсову роботу, одним із 5 резервних інструментів, які вам представиться для розрахунку, буде і збірний конус, то збірний зенкер, в якому буде конус Морзе. Нам треба буде перевірити той конус Морзе, чи він передасть в одний момент, в залежності від тих, які сили різні виникли у нашій системі. Значить, розрахунок ведеться дуже просто. Ми маємо конус, так? І вважаємо, що перекладення сили здійснюється десь посередині. І тому ми порахуємо спочатку середні діаметри, так? Беремо D1, D2, D2, то є діаметр максимальний, коли ти на мінімальній в точці контакту, так? Ділимо на 2 і десь ми знаходимо середню лінію. Тепер далі